Чому ізольований вулканічний масив посеред Атлантичного океану, який лежить ближче до африканських пустель, ніж до материкової Європи, суцільно вкрито туманними лісами та зеленими долинами? Відповідь ховається у складному рельєфі Мадейри. Високі гірські хребти працюють як природний бар'єр. Вони затримують вологу океанських вітрів, перетворюючи круті скелясті схили на постійні джерела прісної води. Саме ця географічна особливість сформувала тут унікальне середовище. Столиця острова, Фуншал, розрослася у природному амфітеатрі між горами та океаном. Португальські мореплавці заснували поселення у 15 столітті, обравши захищену бухту для стоянки кораблів. Назва міста походить від фенхелю, який густо ріс на цих берегах. У центрі історичної забудови височіє собор Се, збудований з місцевого вулканічного туфу. Завдяки торгівлі цукром та вином порт швидко став транзитним вузлом для суден, що прямували до Нового світу. Тераси з будинками під червоними черепичними дахами щільно вкривають пагорби. Вище на пагорбі Монте стоїть церква Богородиці. Її білі фасади та дві вежі слугують орієнтиром для моряків і головним місцем паломництва на острові. Поруч із церквою розташований палац Монте, оточений багаторівневим тропічним садом. Наприкінці ХХ століття цю територію перетворили на масштабний парк, де зібрали десятки тисяч видів рослин з усього світу. Місцевий мікроклімат дозволяє екзотичній флорі рости просто неба цілий рік. Ботанічний сад Мадейри демонструє геометрично точні квіткові килими. На крутих схилах висаджено тисячі ендемічних та завезених рослин, які формують живий каталог острівної природи. Скеля Кабу-Жиран прямовисно здіймається над Атлантикою на 580 метрів. Це один із найвищих океанічних стрімчаків Європи. Темні базальтові породи утворилися внаслідок стародавніх вулканічних вивержень, а постійний вплив хвиль океану повільно руйнує основу цієї масивної геологічної формації. На південно-західному узбережжі розташоване поселення Понта-ду-Сол. Завдяки масивним гірським хребтам, які ефективно блокують північні вітри та хмари, ця ділянка отримує найбільше сонячних годин на всій Мадейрі. Тепліший мікроклімат визначив архітектуру містечка. Будинки стоять майже впритул до води, а прибережні скелі з'єднані кам'яними мостами, здатними витримувати зимові океанські шторми. Старовинний арковий міст Понта-ду-Сол сполучає берег із невеликим пірсом. Його кам'яна кладка десятиліттями протистоїть солоній воді та потужним ударам атлантичних хвиль. На крайній західній точці острова височіє маяк Понта-ду-Паргу. З початку ХХ століття його світло попереджає судна про небезпечні прибережні рифи. На північному заході океан зустрічається із застиглою лавою в містечку Порту-Моніш. Тисячі років тому розпечена магма стекла у холодну воду, утворивши лабіринт із базальтових кратерів та рифів. З часом люди укріпили ці природні резервуари бетонними доріжками, перетворивши їх на басейни.
Під час припливів та штормів хвилі перехлюпують через бар'єри, постійно оновлюючи воду в басейнах. Темні вулканічні породи ефективно поглинають сонячне тепло, прогріваючи мілководдя. Цей геологічний рубіж демонструє, як місцеві жителі пристосували суворий рельєф для повсякденного життя на узбережжі. Саме містечко Порту-Моніш тривалий час залишалося ізольованим від решти острова. Лише після будівництва тунелів крізь гори цей віддалений порт отримав надійне сухопутне сполучення. Трохи далі на схід лежить селище Сейшал, відоме своїми пляжами з чорним піском. На відміну від золотистих берегів континентальної Європи, тутешній пісок має виключно вулканічне походження. Він утворився внаслідок тривалого подрібнення базальтових скель океанськими хвилями. Круті зелені пагорби підступають впритул до берегової лінії, змушуючи будинки тулитися на вузьких кам'янистих терасах. Густа рослинність на схилах живиться водою з численних гірських джерел, створюючи різкий контраст із темною породою та глибоким синім кольором океану. Біля берега здіймаються гострі скелі Рібейра-да-Джанела. Найбільша з них має наскрізний отвір, схожий на вікно, що й дало назву цій місцевості. Велика кількість опадів у горах живить річки, які часто закінчуються водоспадами. Деякі з них зриваються з високих базальтових обривів прямо у вируючий океан. Гострий брак рівнинної землі змусив фермерів Мадейри століттями будувати сільськогосподарські тераси на надзвичайно крутих схилах. Ці ступінчасті ділянки, надійно укріплені кам'яними стінами, дозволяють острів'янам вирощувати виноград та інші культури там, де звичайне землеробство було б просто неможливим. Високо в горах зберігся реліктовий лавровий ліс Фанал. Його стародавні дерева часто стоять оповиті густим туманом, зберігаючи екосистему, яка існувала мільйони років тому. Вершина піку Руйву є найвищою точкою Мадейри, сягаючи 1862 метрів над рівнем моря. Тут рельєф стає суворим і скелястим, а глибокі ущелини часто заповнюються щільними хмарами. Підйом на цю гору вимагає подолання вузьких стежок, висічених безпосередньо у вулканічній породі. Відсутність густого лісу на такій висоті відкриває панорамний огляд на всі боки острова. Вершина слугує природним вододілом, який розділяє кліматичні зони північної та південної частин архіпелагу.
Сусідня вершина піку Дуар'єру, з'єднана з піку Руйву одним із найскладніших пішохідних маршрутів у Європі. Стежка проходить по самому гребеню гірського хребта, чергуючи круті підйоми зі спусками в темні тунелі. На цій висоті погода змінюється миттєво. Ясне сонце може за лічені хвилини змінитися густим туманом або сильним вітром. Білий купол радіолокаційної станції на вершині різко контрастує з дикою природою довкола. Більшість часу ці острі базальтові піки височіють над суцільним морем хмар. Той самий рельєф, що затримує вологу і дарує Мадейрі зелень, відрізняє її від сусіднього порту Санту, чиї пласкі піщані береги залишаються сухими посеред безмежного океану.